біосферний заповідник Асканія-Нова. Візитна картка півдня України. У цьому найбільшому в Європі заповідному степу мешкають сотні рідкісних видів тварин та ростуть унікальні рослини. Та заповідника могло б не бути, якби не його директор Віктор Гавриленко. Цей імпозантний чоловік вже 29 років керує заповідником Асканія-Нова і став справжньою грозою для браконьєрів. В нього навіть стріляли, та Гавриленко не відступив. Тепер і назавжди здихався нелегальних мисливців. А ще він врятував від зникнення коней Проживальського. Не дав приватизувати жодного клаптика заповідної землі. Віктор кожен день об'їжджає своє чимале господарство та може помахом руки зупинити стадо бізонів. Щоб природа любила тебе, потрібно самому любити природу.